Месьє Бернар задумав побудувати в Україні маленьку Бельгію. Задля цього він останні 5 років працює, не покладаючи своїх рук, долаючи корупцію та кумівство. Та це стало останньою краплею. Хто на Україні є монополіст від олігархів? Хто тримає рем? Олігарх. Хто тримає світло? Олігарх. Це просто монополізм від олігарх. Вони нічого робити для людей і для маленьких фермерів і для маленьких бізнес. Вони нічого робили. Вони всі для своїх. Іди подивися, що великий завод, що вони виключив. Великий завод, хто є власник, від міністра може бути президент. Вони пресують постійно. 2 тижні тому бізнесмен написав листа очільнику області, та від нього ні слуху, ні духу. Тим часом у кіс надої молока впали на 50%. Рогатих потрібно доїти кожні 12 годин. Щомісяця фермер платить 8 тисяч гривень за світло. Та іноземця дивує, чому економлять на маленькому бізнесі, а не на всіх. Мені потрібно 5 кіловат. Більше мені не потрібно, тільки подуїти. Хай буде вони робити програм, що вони, наприклад, де менше потужні. Але не так робити, а потім іде у Львов зараз. Всі вітрини вони включити. Чиновники радять йому поставити генератор, розповідає месьє Бернар. Та це знущання. Ціни на солярку захмарні. У Бельгії в разі аварійних відключень усі збитки б компенсували. Коли є більше 2 години аварія ситуації, вже страхування, вже повертай до клієнта і просив, що є поломало, може бути морозилка. У сільській раді розводять руками, не можуть захистити своїх підприємців. Усе залежить від рему. Від понеділка електрику вимикатимуть не один раз на день, а аж 3. З 9 до 11, та якби з 3 до 5 і з 7 до 9. А ви повідомляєте мешканців? То сьогодні тільки ми зранку знали. Із такого світла користі, як з цапа молока. Та страждають не лише кози, а й люди. У Львові 63 рази знеструмлювали водонапірні станції, тож чимало вулиць сиділо без води. Та навіть графіки відімкнення від Львівобленерго не добитись. Зокрема, насосна станція Янівська 10 разів була знеструмлена. А це насосна станція, яка здійснює підкачування води в район Привокзальної, Золота, Ярошенка, прилеглі до них. Отже, мешканці згаданого району 10 разів опинялися без водопостачання. Зазвичай це триває кілька годин. На кілька годин і зависав сайт ЗНО. Через перебої зі світлом абітурієнти не могли зареєструватись на пробну сесію незалежного оцінювання. Відповідно, ми відключаємо сервери і дуже часто в другій половині дня і на ніч у нас не працює сайт. Це є, ми повідомили про це на сайті, і тому телефонні дзвінки і листи, які ми отримуємо на електронну пошту, яким чином зареєструватися, це не залежить від нас. Та найбільше люди обурені у знеструмленні невідомістю. Жодних графіків та прогнозів не світить у кінці тунелю. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.